На 30% піднімають вартість електроенергії. НКРЕКП прийняло рішення підняти на 30% вартість послуг «Укренерго». Це означає, що ми з вами будемо платити дорожче за електрику, бізнес буде платити дорожче за електрику. Чому? Тому що весь рік до цього грабили, добивали українську енергетику. Герус, голова парламентського комітету енергетики, і Тарасюк, голова НКРЕКП. Рік добивали, запустили сюди троянського коня російську електрику, тепер піднімають на 30%. Ціни. За що ми з вами за їхню корупцію повинні платити? Чому ми повинні за їхню корупцію платити? Чому вони не в тюрмі? Чому вони не на лаві підсудних? Чому вони досі не звільнені? І таких прикладів можна багато навести, де фактично за корупцію влади, за їхню безвідповідальність, за їхню некомпетентність повинні платити люди із своїх кишень. Так там і так порожньо, у тих кишенях нічого немає. За що чого платити? Тому ми пропонуємо альтернативу тій політиці, яку сьогодні проводить влада. Ви кажете, чому ми маємо платити? Це риторичне питання, чи на нього є відповідь? Ні, відповідь є. Ну, тому що вони займаються корупцією, а за цю корупцію платять українці. Тому що вони некомпетентні, тому що вони приймають рішення, які добивають українську економіку і українську державу. Політика нинішньої влади веде країну до розвалу. Тому задача всіх демократичних сил, незалежно від того, хто як називається, зупинити, об'єднати зусилля, щоб зупинити розвал країни.